А от далі говоримо про події в регіонах. Отже, любителя Московської церкви звільнили з посади. Мова йде про Олександра Дубового, який був заступником голови Звенигородської райдержадміністрації Черкаської області. Користуючись службовим становищем, він забороняв місцевій пресі публікувати негативні статті щодо УПЦ Московського патріархату. За словами місцевих, чиновник навіть погрожував селянам, які хотіли перейти до ПЦУ. Після надання публічності таким прецедентам на нього звернули увагу медіа і з'ясували, що Дубовий кожного тижня співслужив у Свято-Михайлівському храмі УПЦМП у Лисянці і читав російською молебень на широкий загал.